Через запроваджені Росією торговельні обмеження цього року українські підприємства втратять до мільярда доларів прибутків. Такий прогноз зробив у парламенті під час години запитань до уряду міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус. Тому, як сказав міністр, економіка не може дозволити собі розкіш не поліпшувати бізнес-клімат, не залучати інвестиції і не закривати корупційні схеми. Совокупный экономический эффект от российской агрессии за последние 2,5 года огромен и уже исчисляется миллиардами долларов. Политически мотивированные действия страны-агрессора и далее будут наносить нам урон. Свежий пример ограничения транзита товаров в Казахстан, что является прямой нарушением нормы Всемирной торговой организации.